Бійці, які в нас зупиняються, вони дивуються, коли дізнаються, що це абсолютно волонтерський проєкт. Їм здається, що це люди ходять туди на роботу, а ми пишаємося тим, що 4 роки люди в свій вільний час приходять, приносять пригощання і гостинно приймають бійців, які знаходяться в дорозі. Ми намагаємося їм допомогти і тим самим ми виказуємо вдячність за те, що в нашому місті мир, за те, що вони захищають наше місто, за те, що ми можемо спокійно спати. Зараз з нами тільки волонтери автовокзалу Миколаївського посту. Ні, тут також є інші волонтери. Що я можу сказати з приводу діяльності нашого посту? У нас мета така, він буде працювати рівно стільки, скільки триває війна. На другий день після завершення війни ми збираємось з усіма нашими волонтерами і вирішуємо все це наше багатство, ці всі наші там подарунки, речі, які там залишили нам військові, шеврони, якому музею ми все це передамо. І з чувством виповненого долга закриємо цю кімнату. А допоки ми не впевнені, що відбувається, кімната буде працювати.